Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Як говорити українською з правильною інтонацією, вільно та невимушено? Сьогодні до нашої студії ми запросили людину, яка перейшла на українську мову і зараз має досвід розповісти вам, як робити це правильно. Це Макс Горбенко, диктор. Макса, дуже дякую, що ви сьогодні у нашій студії. Я дуже радий вас вітати, Юля. Оцей останній день зими, 29 лютого, коли б ми ще зустрілися. Так, Максиме, ну завжди з гарним настроєм, завжди знаєте, щоб сказати, як влучно говорити українською, тепер вже знаєте теж. І оцей шлях, який вам довелося пройти, він був, мабуть, не такий вже і простий. І є про що розповісти і чим поділитися. Ой, є про що розповісти. Мій шлях почався ще з дитинства. До речі, коротенька історична справочка. Я перейшов до українську, знаєте, коли? Коли? Ще у 70-ті. Ну, справа в тому, що я народився на Далекому Сході. Мій батько, він родом з Апостолівщини, а це наша Дніпропетровська область. Так от, коли ще мені було 4-5, може 6 років, мене дуже веселили батькові такі розкази, а може такі, знаєте, варіації на тему, як мене зустрінуть тут на Україні мої українські тіточки, бо у батька ж велика родина тут була. І мені дуже було смішно, коли він мені розповідав, вона до тебе підійде і скаже, ой, хлопчик, ти ж до мене приїхав, яка я рада тебе бачити. Ну, розумієте, в чому справа? Я тоді ще був дитиною. Я не замислювався над тим. Коли ми переїхали в Україну в 79-му, я пішов у звичайну російську мовну школу, але я вивчав українську. До речі, мама моя, вона дуже не хотіла, щоб я її вивчав, бо їй здавалося, що зайвий підручник у моєму портфельчику, він зробить таку, знаєте, надмірну вагу на мій, як то кажуть, ще не вирослий хребець. І вона ходила, вам смішно? Я вам зараз розкажу історію. Значить, моя мама ходила до директора Миколи Івановича Турченка, який пройшов усю війну, мав такий кремезний і дуже такий суворий характер. І вона йому писала навіть заяви, офіційні заяви. 2 роки ця історія йшла. І він її потім викликав до себе і сказав, Ніно Єхімівно, ваш син, а це був 79-80 рік, уточнюю, ваш син ходить до російськомовної школи, але в Україні. І він повинен розмовляти українською мовою. Отака була відповідь колишнього фронтовика, артилериста Миколи Турченка. І завдяки його відповіді я таки продовжував вивчати українську мову та літературу. І наша вчителька Роза Фролівна, вона казала усім моїм одноліткам, ось дивіться, хлопець з Іваново приїхав, краще за вас розуміє українську. А до речі, вона мала рацію. Вона мала рацію в тому сенсі, що пройшли роки, і в університеті я мав підвищену стипендію завдяки п'ятірці з української літератури і англійської літератури. Угу. Отака історія. А ви кажете, він перейшов на українську. Ну, чудово, чудово. Максиме, я просто знаю ж вас. Це мій життєвий шлях. Я знаю вас не так багато, не з 70-х, звичайно. От, що і так, і звичайно, що тоді це була інша історія. Це в Дніпрі російською спілкувалися, як і більшість людей. І ось і начитували ви тексти теж російською мовою. Така була начитка. Ні, перепрошую. Було й українською. З 1990 року, коли я вперше опинився на Дніпропетровському телебаченні у відділі реклами, маю зробити зауваження, я читав перші ролики українською. Угу. Це було дуже смішно, бо я не знав, як це правильно робити. Я маю на увазі з точки зору інтонаційної. Але моя робота була на телебаченні, на професійному телебаченні, саме українською. В 95-му році я прийшов працювати у телерадіокомітет і вулиця Івана Сірка, 43, у відділ інформації, і от там була така практика чудова, дикторська, українськомовна, якої зараз я не знаю, де можна знайти. Бо там були диктори і звукорежисери, я це підкреслюю, старої школи.
І якщо ти робив десь помилку, вони тобі це так скажуть. Вже не хотілося нічого, так? Ну, переписувати, звісно, що нікому ж не хотілося, це ж все нова Чому? Навпаки, звукорежисер що робить? Він постійно. Він стоїть за пультом, він стоїть за величезним бобінним магнітофоном і каже, так, Максимчику, а що ти оце зараз утнув, а? Ану, скажи, нормально людською українською мовою. У слов'янських мовах дуже велике значення має наголос. Ви це самі знаєте. І от наголос, скільки б ти не працював біля мікрофона, він у тебе може гуляти. А звукорежисер усе це чує. Для чого він там поставлений? Щоб все контролювати. Як зараз? Над чим довелося вам працювати тоді, коли вже ось ви повністю начитуєте все українською? Чи були якісь спеціальні вправи, які ви собі поставили, чи ні? Чи, може, над чимось особливо працювали? Ніяких вправ не було. Окрім однієї багатотривалої вправи, це прослуховування. Знаєте, коли людина переселяється в іншу країну, вона, хоче вона того, не хоче, вона опиняється в іншому мовному середовищі. А це означає, що не тільки побут, а й література, театр, кіно, телебачення, радіо – усе навкруги на іншій мові. І от навколо мене, ще коли ми приїхали сюди в 79-му, ну, я не кажу, що на всі 100%, ну, десь відсотків на 40 я чув українську мову. Чому? Тому що у нас вдома був радіоприймач триполосний, і він дуже якісно приймав українські радіомовні станції. А було у нас і дротове радіо тоді, і були дві кнопочки, ти їх нажимаєш і слухаєш не тільки новини, але й чудові радіопостанови. Театр біля мікрофону. Була така програма. До речі, вона була не тільки у нас, вона була і в Російській Федерації, але не сам перед, про що я кажу. Коли людина має змогу не тільки на роботі спілкуватись українською, не тільки писати документи, бо цього вимагає її статут. Коли вона чує навколо себе у побуті, коли вона хоче, вона не хоче, вона чує радіопостанови, ходить до театру, ну, може вона ходить. Дивиться якісні літературні, телевізійні програми. До речі, що при радянському, совєтському строї таке було на нашому українському телебаченні. Де ці всі програми поділися зараз, я не знаю. Ну, ви ж самі знаєте, що зараз головне – це реклама. Про літературні програми мова вже не йде. Бо для цього треба залучити професійних дикторів, акторів, звукорежисерів. Музику написати для радіопостанови – це величезна праця. Ну так, звичайно, що зараз мало контенту, ну і взагалі з війною ми вже бачимо, що його і так менше стає. Але я думаю, що ситуація все одно буде змінюватися, тому що зараз ми бачимо повернення багатьох програм, і, можливо, ситуація буде все ж на краще. От ви мене випередили. Значить, йшов до вас, хотів розказати свої спостереження. Десь рік тому YouTube просто спалахнув, вибухнув україномовним контентом, не дуже я люблю це слово, україномовними програмами, які роблять наші ютюбери. Ну, звісно, хлопці, дівчата, вони мають величезне бажання про себе заявити. Мікрофону професійного в них нема, студії в них нема, звук бозна який, в яких умовах вони пишуться, але вони хочуть, ну, припустимо, прочитати якусь класичну літературу. Ну, скажімо, тих же трьох мушкетерів Олександра Дюма, тільки українською. Так, в них кострубато, смішновато виходить, але люди намагаються. Я такі витвори слухати не можу, бо в мене вухо вже... Ріже. Вибачте, я... Слух. В мене вухо вже налаштоване на більш професійне виконання. Але пересічна людина, яка до цього не прослуховувалася раніше, то їй цей матеріал, може, і зайде. Хто його знає? Розумієте, в чому справа? Якщо ти йдеш по дорозі, то роби кроки. Угу.
Скажіть, будь ласка, Максе, а ось ви казали, що ви свій голос обов'язково прослуховували і слухаєте його й зараз, так? Тобто записали і прослуховуєте. Які вправи ви порекомендуєте зараз тим людям, які переходять на українську мову і хочуть звучати якісно? Будь ласка, розтлумачте мені, що значить звучати якісно. Ну, знаєте, а що, ваш голос як звучить? Як на мене, то дуже таки непогано. Ви знаєте, мабуть, я не зовсім зрозумів тему нашої сьогоднішньої бесіди, бо я був певен, що ми сьогодні будемо розмовляти, як людині російськомовній перейти на українську. Ну, звичайно, це теж про це. А якщо ви хочете ще й голос поставити, то ви собі робите тобто завдання. Ну, а як же? Завдання з крапочкою, так, і з зірочкою. Добре, я про це розповім. Читайте книжки вголос. От моя така дружня порада, читайте книжки вголос. До речі, я вам так скажу. Вік живи, вік учися. Угу. Нещодавно прочитав Пантелеймона Куліша «Чорна рада». Отака книжка, видана ще в 2009, мабуть, році. Зачитаю вам буквально одну цитату. Просто для того, щоб наш пересічний глядач-слухач зрозумів, як іноді буває важкувато, а іноді і незвично сприймати той стиль української мови. «Тоді бо дійшло безладдя в Польщі до того, що робив усякий староста, усякий ротмістр, усякий значний чоловік, що йому в божевільну голову прийде, а найбільш із народом неоружним, з міщанами та хліборобами, котрі не мали жодного способу супротив його стати». Начебто українська, але не дуже зрозуміла, того, що 19 сторіччя. Коли людина тягнеться до української мовної літератури і вона вибирає класичні твори, а це класичний твір, до речі, рекомендований до вивчання у нашій школі зараз, вона не завжди може второпити, про що йдеться мова. Начебто усі слова знайомі, а зміст, ну не можеш ти зробити його нормальним, до якого ти звик. Тому моя порада – читайте вголос. А ще дуже класно це працює, якщо у тебе є слухач. Слухач – перевірена людина, яка не буде з тебе глузувати. Угу. Розумієте, в чому справа? Тобто, якщо ви вийдете з цією книжкою десь у двір, зупините свого сусіда, ой, слухай, дай я тобі зараз почитаю, оце таке чудернацьке творіння я знайшов, і починаєш йому. Звичайно, пересічна людина до тебе буде ставитися, ну, як то кажуть, з непорозумінням, на що йому це зараз треба. А якщо у тебе є друзі, якщо у тебе є перевірена людина, якій ти довіряєш, то вона буде тебе слухати, і ти можеш її спитати, ну, розтлумач мені оцю цитату. Може, вона тобі щось і скаже, я не знаю. Я сам цю книгу, я вам чесно скажу, я читав собі вголос. З інтонаціями, навіть деколи пережимаючи, переігруючи, але мені це було цікаво. І я вам так скажу, якщо людині цікаво, якщо у неї є мета, то вона вивчатиме. І це стосується не тільки мови. Я відповів? Звичайно. Максе, а все ж хочеться додавати до тексту настрій. Настрій? Хочеться, так, щоб це було або десь весело, десь, можливо, тугу прослідковувати, десь, можливо, печаль. Ну, тобто, абсолютно такі вірно. Акценти, які потрібно додавати, як ви їх, звідки берете, як додаєте? Це музична пам'ять. Я ж вам кажу, ще коли я був школярем, я ж слухав радіопостанови, я ж дивився спектаклі по телебаченню. До речі, у нас був і Запорізький обласний чудовий театр, і наші Дніпропетровські театри, і Полтавський, а уж про Київ і Поготів казати. Тому в мене оця музична, фонологічна пам'ять, вона була розвинена ще з тих часів. Я не переходив, не перескакував з одного коня на іншого.
Ну так, тобто ця пам'ять працює. А якщо людина не чула, ось добре, що у вас був такий досвід, ну, ви так, це пам'ятаєте. Це моя професія, я розумію. Професія, і ви її обрали, можливо, ще встигнемо і розпитати, чому саме ви вирішили стати диктором. Але ось цей момент, якщо людина не чула, от як їй тоді начитувати так, або хоча б, ви кажете, читати так, але... Читати в голос. А говорити, говорити. Дуже часто втрачаються думки. Вибачте, розумієте, в чому справа? Тут як шматочки у піці. От 8 шматочків, якщо їх розрізнити, це буде піца, але цільності не буде. А давайте тепер уявімо, що ми цю піцу будемо по шматочку з'їдати. Відрізав – з'їв, відрізав – з'їв, когось пригостив. Ось я що маю на увазі. Тобто при вивченні мови, при опануванні мови важлива кожна деталь, кожний елемент твоєї програми. Чи слухаєш ти аудіокниги, чи дивишся ти якусь постанову на сцені, чи дивишся ти фільм. До речі, сьогодні у кіноклубі у нас в Минорі буде Олекса Довбуш, от, українською. Чи дивишся ти анімацію, чи просто ти спілкуєшся з дітьми, зі своїми дітьми українською мовою. Це все грає тобі на плюс. Звичайно. Ну і останнє питання вже, Максима. Чому ж ви обрали цю професію? А я не обирав цю професію. Вона так, обрала вас. Так склалося в житті. До речі, ну, це правда, я філолог за фахом, але я навіть не мріяв про те, що я буду працювати в кадрі. У мене так сталося, що в житті, коли мені було ще років 4, може 5, мама просувала білизну, і була програма «Час» на телеекрані. І мама сказала, ось, послухай, подивись, як вони правильно все вимовляють, які вони красиві, у них немає права на маленьку помилку. Це така професія, це диктори. І ця фраза мені запала до мого відсіку, як то кажуть, пам'яті. Я її запам'ятав на все життя. Може, ця фраза зробила мій вибір професії, я не знаю. Але вийшло, і ви це робите з любов'ю і з великою вдячністю до мами, що вона таки сказала, так, промовила так, ту я фразу. Я думаю, що вона зараз це бачить і чує, але я б нікого, ніколи не пішов у цю професію так глибоко, якщо б те, що я вимовляю, не подобалося моїм слухачам та глядачам. Все ж таки, зворотній зв'язок має значення. Максим Горбенко, диктор, сьогодні був в нашій студії. Дуже, дуже дякую вам, що прийшли, а ми зустрінемося за декілька хвилин.